хотіла б я піснею стати, усю я хвилину ясну, щоб війна по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі, полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, бояти над морем покрили. Лунали тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне.